Ну що, привіт тобі, величний народе величної країни. І мене звати Катерина Соляр. Якщо ви перейшли до нас з ефіру 24 каналу, то ви точно знаєте, хто я. Ну і відповідно, ви розумієте, що я тут зазвичай не сама в цих самих ефірах. Я анонсувала, що це особливе для мене інтерв'ю, особливе з кількох причин. По-перше, тому що я знаю гостя особисто. По-друге, тому що довгий час це тема, на яку я взагалі боялася говорити, і це тема, на яку всі кричали, що треба говорити і не можна про то забувати, але я як людина по ту сторону екрану від вас дуже боялася, щоб, не дай Боже, нічого не сказати зайвого. От наскільки я могла тому завадити, наскільки я могла сказати зайве, і чи можна зараз загалом говорити все те зайве, що про все, що відбувалося в Азовсталі, про все, що відбувалося в Маріуполі, про те, хто такий Азов, от про все це давайте будемо вже говорити. Владислав Дучак, він же доцент, долучається до ефіру. І чому для мене це особливо, і чому для мене це, мені здається, я вперше хвилююсь в ефірі зараз, щоб ви розуміли. Тому що ми з Владиславом з одного міста, з неймовірних жовтих вод. Якщо мене питають, звідки в мене такий стальний характер, давай так назвемо, то звідти. Привіт тобі і слава Україні! Героям слава, доброго здоров'я, землячка! Смерть тим клятим ворогам! І бачиш, коли мене питали, чи є в мене хтось в Маріуполі, чи є в мене хтось на Азовсталі, я з впевненістю казала, та ні, немає, тому що нібито я всіх знала і всіх бачила, а потім я побачила відео. До відео ми ще дійдемо і до розмов, які потім розривали мені телефони, але зараз хочу спитати в тебе, знаєш, з чого все починалося? Бо в мене часто питають, де ти була до 24 лютого? Я кажу, ну тут була, на цьому самому місці, на цьому самому каналі, робила ті самі речі, але от в принципі 24 лютого якось перевернуло свідомість, напевно, мою, свідомість українців. Де ти був до 24 лютого? Ну, я то знаю, але давай скажемо тим, хто не знає. Так, дійсно, наше життя, нашого покоління, умовно можна тепер ділити до і після війни. Ніколи не думав, що так випаде на наше покоління. Я думав, що це буде зв'язок нас підводить, Владиславе, чи чуєш ти мене? Давай я попрошу перенабрати, Владислава, щоб долучився до ефіру. А я вам трошки розкажу за ту всю історію. Я довгий час не могла вам розказати, звідки я. Я трошки переймалася і за свою сім'ю, і за тих близьких мені людей, які знаходилися в моєму рідному місті. Тому довгий час, коли мене питали, звідки ти, я казала, з Дніпропетровської області. Тепер я можу вільно про то сказати. Я пишаюся своїми земляками, я пишаюся своїм містом, я пишаюся славними жовтими водами. Якщо ви не знаєте, де це, швиденько у вас є можливість загуглити, якщо у вас є світло, тому що через тих клятих ворогів світло у нас періодично зникає. Тим не менше, і це поборемо, і це здолаємо. Чому я кажу, що для мене неочікувано, бачите, навіть його зривається, неочікувано було дізнатися, що Владислав знаходиться на Азові. Я знала, що Владислав працює, ну, принаймні, працював. У нас був наш місцевий інститут місцевого значення, стратегія, а потім, щоправда, закрився. Нам було дуже шкода, тому що у нас різко зменшилася кількість молодих людей. Владислав, мені підказує, чи ти повернувся до мене? Так, я повернувся. Ну, бачите, такі накладки з зв'язком, проблеми, як і з світлом, і струмом, на жаль. Але нічого, ми проб'ємося. І це здолаємо, так. Ми це все здолаємо, так. Так, дійсно, до 2017 року я працював викладачем, я був проректором з наукової роботи, я був завідувачем кафедри цього прекрасного інституту, про який нещодавно, от зараз ти говорила, дякую тобі. А після 2017 року я дуже так щільно став співпрацювати з полком Азов, мене запрошували читати лекції для особового складу. Я провів там школу хорунжих імені Миколи Стіборського, і, власне, дуже багато друзів
там у мене з'явилося, які стали наполегливо мене запрошувати прийти служити. І займатися саме цією роботою, якою я займався до цього. Читати лекції для особового складу по військовій історії, по військовій історії світу, військовій історії України. То виходить так, що ти служив не з автоматом, а з книгою? Так, у мене був і автомат, але все-таки основні коло моїх зобов'язань це було якраз читати лекції для особового складу. І я цим займався. Моє завдання було, я так хлопцям пообіцяв, що я з вами 3 роки контракту відбуду, а потім повернуся до університетів своїх. А за цей час я мав підготувати собі заміну із цих тямущих хлопців талановитих, які потім би читали лекції і займалися цією справою. І, власне, я цих людей вже за рік, поки контракт перший рік контракту прийшов, я якраз цих хлопців вже намітив, що вони прийдуть мені на заміну. Як ти опинився в Азов, в полку Азов, зрозуміло. Та, а як ти опинився з Жовтих Вод в Маріуполі? Звичайно, як? В мене був прекрасний друг, такий товариш і колега мій, кандидат історичних наук Микола Кравченко, позивний Крук. Він сам був азовцем, і він мене запросив почитати лекції якраз. Ми з ним спілкувалися, він каже, слухай, а приїдь, прочитай лекції для особового складу. Я таки думаю, о, клас, тому що це дійсно щось таке нове. Я ніколи для курсантів, ну я так називав, так, курсантів, не читав для військових. Це дійсно було цікаво, це був цікавий досвід. А потім так затягнуло мене це все. Мені так сподобалося спілкуватися з цими чудовими людьми. І дійсно я відчув себе своїм серед своїх. І важко було з ними розлучатися, і врешті-решт, бачите, і стався цей контракт з полком, так, з Національної гвардії України. Хоча я наголошую, дійсно, я дуже сильно така цивільна людина і абсолютно не пов'язував своє майбутнє з армією. Я навіть і, аби мені хтось сказав там 3 роки тому, що ти будеш служити, я б сказав, та, напевно, ви помиляєтесь. Ні. Хоча, звичайно, в умовах сьогодення я себе інакше б не уявляв, ніж у військовому однострої, тому що треба захищати батьківщину і захищати її всіми можливими засобами і всім тим, що ти вмієш робити. Цікаво, тому, знаєш, я на своєму місці. Так. Як зараз змінилася історія? Ти сказав, що я відбуду з вами 3 роки, да, відбуду контракт і потім повернусь назад. Після того всього пережитого, зараз ти розумієш, що ти повернешся до студентів? Чи вже розумієш, що назад дороги немає? Безумовно, я колись повернусь до студентів. Це моє життя, це частина мого життя. Я його собі не уявляю без студентської аудиторії, без лекцій. Але Азов також став частиною мого життя. Тому, власне, для себе я вирішив чітко, що доки не закінчиться війна, дійсно, я в полку, я з хлопцями. А потім контракт, а далі вже будемо дивитися, як будуть розвиватися події. Не хочу забігати наперед, але, безумовно, я викладач, я лектор, тому це моя робота. Буду потрібен батьківщині, на цьому місці буду виконувати свій обов'язок. Добре, я назвала цей стрім той, хто пройшов пекло, і от я, правда, навіть не знаю, що саме назвати пеклом. Назвати пеклом Маріуполь чи назвати пеклом Оленівку? Давай будемо спробувати з'ясовувати ту всю історію. Тому що я розумію, що я читаю лекції, я просто розказую там хлопцям про історію, я там розказую їм про життя і готую до життя, та і там вчу, як то буде в майбутньому, але я розумію, що в цей самий момент, якщо ти тут розказуєш хлопцям якісь історичні довідки, то значить ти ворог номер 1, тому що ти, виявляється, тоді ідеолог Азову.
Виходить, що так. Адже той, хто дуже добре знає історію рідного народу і своєї країни, він автоматично стає ворогом номер один для тієї країни, яка хоче нас загарбати, окупувати. Це нормальний такий підхід. Очевидно, що дійсно і правильно, до речі, говорили самі офіцери, які спілкувалися зі мною під час допитів, що історія – це ідеологія. Це правда. Якщо в контексті розглядати її нашої правдивої історії української. Той, хто знає свою рідну історію, його ніколи не купиш на вигадки Володимира Путіна і пропагандистів російських. Тому що ми дійсно знаємо, як все є насправді, як все було. Це раз. І друге, якщо ти історик, то ти повинен бути у вирі цих подій, які зараз відбуваються. Адже зараз ти знаходишся поруч з тими людьми, які творять історію сучасності, яка змінить вектор розвитку країни на, я не побоюсь цього слова, на століття вперед. Тому, власне, я тепер прекрасно розумію того професора, який в свій час мені сказав, що ти, Владиславе, не історик ще тоді. Я ще тоді не мав такого досвіду. Я спитав, тоді був молодий ще аспірант, я спитав, чому я не історик, адже в мене освіта історична і взагалі я історію читаю. Він сказав, скажи мені, на якій війні ти побував? І дійсно він був правий. Ну він, правда, щоправда, додав, що ти не філософ. Тому що скажи, за якою статтею ти відбував покарання. А тепер все склалося, в принципі. Я і на війні побував, я і вже і філософ, як виявляється, навіть для мого цього суворого професора. От, тому дійсно обов'язок людини, яка вчить історії студентів, дітей в школах, також брати участь в творенні цієї історії. Внести свою невеличку, нехай, невеличку, але все-таки якусь свою сторінку написати. Тому, власне, мимо ці події не мали пройти, однозначно. Ну і от я уявляю собі цю історію, коли вони беруться в полон ідеолога Азову. Азов для них взагалі, я так розумію, щось дуже страшне слово. Це щось, ну там, для них, щоправда, націоналісти і нацисти, мені здається, десь стоять поруч. Вони не розуміють, мені здається, різниці між цими поняттями. Абсолютно, абсолютно. Але, розумієте, у них все-таки уявлення є. Тому що коли одна із журналісток мене попросила дати визначення націоналізму, нацизму і фашизму, я розумів, що це провокативне таке питання, і що вони щось з цього будуть різати, я просто сказав, ви зачитайте, будь ласка, визначення, у вас же є там планшет, от ви в руках його тримаєте, зачитайте визначення, що таке фашизм. Вона сказала, ні, ти не хочу. Я кажу, очевидно, воно дуже сильно нагадує вам державний устрій Російської Федерації зараз. Якщо ви визначення фашизму зараз прочитаєте. Тому, власне, все вони прекрасно розуміють. Але є завдання. Є завдання, очевидно, для того, щоб для споживача цієї інформації змішати ці поняття і виставити нас дуже страшними людьми, настрашити обивателів їхніх і, врешті, якимсь чином обґрунтувати цю агресію, нічим не вмотивовано проти України, насправді. Ми говорили в ефірі про те, що пропаганда – слово не хороше і не погане, в залежності від того, якої забарвленості йому будуть надавати цій пропаганді, от тоді вона вже набирає оцих образів. Залежно від того, що пропагандують, так. Так. Давай трохи повернемося в той самий день і в ту саму атмосферу, тому що коли ми спостерігали за тим, що відбувалося на Азовсталі, ми всі розуміли, що
от болючий фрагмент в історії, який нам все ж таки якось доведеться озвучувати і все одно говорити про це. Ми розуміли, що там наші герої, ми розуміли, що там наші захисники. Ми кожного разу прокидалися. Ну, я як людина, яка знаходилася по ту сторону екрану і по ту сторону подій, та ми відкривали щодня телефони і дивилися, ну, може, сьогодні наші якось змогли вийти, може, сьогодні до них хтось прорвався, може, сьогодні ми маємо якісь новини. А потім стався вихід з Азовсталі. І в той момент у нас була, знаєш, якась така... Я не знала, як про це говорити в ефірі, тому що був момент від зради до перемоги. З одного боку, ми розуміли, що ми врятували, з іншого боку, ми розуміли, що навряд чи ми повернемо. І от оцей баланс між зрадою і перемогою втримувати було надзвичайно важко. Яке відчуття тоді було там, на Азовсталі? Було відчуття зради чи перемоги? Ви знаєте, дійсно, це було дуже складне рішення. І можна було спостерігати, як дійсно сприймали це рішення бійці, та і я сам відчував. Але були такі моменти, які сумніви наші воно нівелювали. Ну, по-перше, ми не здавалися в полон. Ми, як ви вірно сказали, ми виходили під гарантії третьої сторони. І ці гарантії були доволі серйозні. І гарантії, які надавала російська сторона, вони також були серйозні. Окрім того, що це закріплювалося словом російського офіцера, нам надавалися певні гарантії, а також ми розуміли, що на нас буде поширюватися Женевська конвенція. І тому наші командири, наше командування і політичне керівництво пішло на цю угоду з росіянами, що гарнізон Маріуполя припиняє боротьбу і виходить з Азовсталі. А це очевидно було, що були врятовані життя, тому що насамперед наших поранених, яких було близько 600 чоловік, і їх треба було рятувати, тому що вже вийшли медикаменти. Так, у нас знову з зв'язком проблеми. Але проблеми з зв'язком. Ми чуємо, якщо що. Але на цей раз не у мене. Давайте я ще раз попробую зайти. Так, давайте ще раз спробуємо перенабрати. Чи чуєш мене? Так. Тоді ми спробуємо перенабрати ще раз Владислава, тому що... Момент виходу з Азова, з Азовсталі, я пам'ятаю, коли ми зранку зібралися в студії, і німе питання, яке зависло просто у нас у всіх на вустах, питання, на яке не могли ми один одному відповісти, питання, яке ми боялися один одному озвучити, тому що ми пам'ятаємо захист ДАПу. Ми пам'ятаємо, що захисники вистояли, не вистояв бетон. І в цей момент ми спитали себе і намагалися то видати. Нам треба було, знаєш, якось і заспокоїти людей, і пояснити їм всю ту історію. І ми самі не вірили в те, що це можливо, ну, чесно. Тому що ми розуміли, що це Росія, і гарантіям Росії вірити не можна. Ти сказав про третю сторону, а хто був третьою стороною тоді? Туреччина чи Червоний Хрест? А третій стороною якраз був Червоний Хрест. І ми бачили Червоний Хрест. Вони підходили до нас в автобуси, коли ми сиділи перед тим, як нас вивозили до Оленівки. Вони взяли нас на список, роздали анкети. І дійсно ми повірили, що Червоний Хрест буде супроводжувати нас і подальше. Але за всі 4 місяці, поки ми були в Оленівці, ми більше Червоного Хреста не бачимо. Про те, що навіть мови не могло бути, щоб ми впали в розпач або подумали навіть, що нас забудуть і країна нас залишить на поталу. Ні, абсолютно.
А навіть коли ми виходили із Азовсталі, нас зустрічали наші розвідники. Тис кожному руку офіцер розвідки і казав: «Дякую за службу». І тільки потім ми після того, як потисли нам руку, подякували за службу, ми йшли до росіян. І ми розуміли, що це справа часу. Командир наш так і сказав, що хлопці, 3-4 місяці, і нас всіх обміняє. Першими треба врятувати поранених, які просто гинуть без медикаментів. А їх, я нагадаю, було близько 600 чоловік. Саме тому росіяни не хотіли обмінювати поранених на своїх військовополонених. Це черговий міф розбивається про те, що русські своїх не бросають. Якби можна було обміняти наших поранених на їхніх військовополонених, то, можливо, рішення про вихід можна було б відтермінувати або прийняти якесь інше рішення. Продовжити дійсно боротьбу. Але оцей тягар саме поранених, він не давав нам можливості продовжити боротьбу. Крім того, треба було розуміти, що гарнізон Маріуполя майже вичерпав ці запаси зброї. І у нас банально вже не було боєприпасів і засобів протитанкової боротьби. Тому можна було ще тримати оборону деякий час. Але це, якщо чесно вже говорити відверто, це було безперспективно. Це був би вже бій приречених на смерть. А що стосується самої атмосфери там в Азовсталі, по-перше, я там не була, тому питаю в тебе, тому що говорили про те, що там ціле місто під містом, наскільки там дійсно розгалуджена система. І по-друге, ми тут бачили, знаєш, співи пташки, ми бачили фотографії з тим сонячним світлом, яке пробивалося десь через дах і через отвори в даху. А яка атмосфера панувала там всередині? Якщо говорити про перші місяці, перший місяць оборони, то дійсно атмосфера була така бойова і оптимістична, тому що полк Азов – це підрозділ професіоналів своєї справи, і азовці разом з іншими підрозділами, деякі з яких абсолютно були не заточені для боротьби в таких умовах, наприклад, там патрульні поліцейські, наприклад, так, або морська охорона, або ті ж самі національні гвардійці, які виконували певні поліцейські функції по охороні правопорядку. А тут їм довелося брати в руки зброю і воювати проти регуляїв. Дійсно показували чудеса хоробрості і професіоналізму. І дійсно втрати противника були на порядок більші, ніж наші втрати. Але з часом все-таки противник, використовуючи свою перевагу колосальну, особливо в літаках, кораблях, ракетах, він дійсно вибивав захисників Маріуполя із кварталів, районів, і врешті-решт ми всі зосередились на Азовсталі. Так, дійсно, це таке місце, де, в принципі, багато бомбосховищ, які ще були збудовані в часи Холодної війни. Але ми також повинні розуміти, що ці бомбосховища, вони не були розраховані на прямі влучання артилерії або бомб із літаків. А такі бомби, як ФАБи із літаків стратегічної авіації, яку ні жодним чином не могли дістати наші бійці, тому що «Стінгер» не добивав до стратегічного бомбардувальника. Попадання ФАБа – це гарантовано руйнація любого бомбосховища, яке було на Азовсталі. І настрашені росіяни, які подавали це як місто під містом, тобто, що там ціле місто знаходиться на Азовсталі,
Це казки, насправді. Тому що там дійсно бували такі приміщення, де декілька поверхів вниз, але там нереально перебувати, тому що там банально нема кисню. Там нема чим дихати. І десь вести бойові дії в цих катакомбах не було можливості. А так наші бійці використовували підземні переходи для того, щоб приховано переміщатися. Але ці підземні переходи також руйнувалися під час чергових авіанальотів або ударів артилерії. Тому ті всі страшилки про Азовсталь, як про такий просто якусь фортецю просто непереможну. А це перебільшення. Фортецею були захисники міста і захисники Азовсталі, а не сама Азовсталь. Ти сказав про те, що 600 десь поранених було, а скільки було цивільних? Тому що цивільні теж перебували до певного часу, і вони вийшли перед тим, як вийшли ви, я так розумію. Так, було скільки чоловік цивільних, я не можу сказати. Цифри такі, але дійсно цивільних було доволі багато. Було кілька режимів припинення вогню. І цивільні виходили по так званим гуманітарним коридорам. Вони там проходили фільтраційні табори, наскільки я розумію. І частина навіть тим, кому повезло, ті відправлялися в бік Запоріжжя, а тим, кому не повезло, ті залишалися в фільтраційних таборах. І, до речі, людей, які потрапляли до фільтраційних таборів, чоловіків, зокрема, ми бачили в Оленівці. Їх окремо тримали. І їх використовували на всяких господарських роботах, але, як бачите, їх не відпустили додому. Тому я не знаю, були це ті люди, які були в бомбосховищах у нас, або це були із Маріуполя навіть люди, може це з інших регіонів було, ми ж з ними не спілкувалися. Але було очевидно, що це цивільні люди, і потім там колеги наші казали, що да, дійсно, кому вдавалося поспілкуватися, це цивіли, це не військові. А наскільки перебування цивільних на Азовсталі, воно там полегшувало або ускладнювало ситуацію? Я розумію. Так, ні. Ускладнювало, тому що треба було з наших таких жалюгідних запасів води і продовольства виділяти також і цивільним. І крім того, попадання по бомбосховищах цивільних, воно вело до того, що треба було негайно також проводити якісь роботи з тому, щоб цих людей з бомбосховищ діставати. А все це було, знов-таки, під загрозою обстрілів, дуже небезпечно. Я просто думала про те, що, знаєш, може, якщо вони перебували там, то, може, тоді обстріли були меншими, може, так, розуміли ж там на Росії, що там діти, там жінки перебувають. Взагалі ніяк не хвилює, так розумію, да? Я так розумію, що, можливо, це також був такий фактор, який фактор тиску був на гарнізон. Але пізніше, завдяки розголосу, завдяки цій бурі інформаційній, яка пішла по інфоканалам, і збуренню світової спільноти, росіяни пішли на поступки і було встановлено кілька разів режим припинення вогню, і всіх цивільних вдалося евакуювати територію Азовсталі. Була ще якась така інформація про те, що вхід до Азовсталі здав якийсь там вахтер, який дав ключі загарбникам. Що це за історія така була? Ні, це була інформація про те, що якийсь інженер з техніки безпеки, наскільки я пам'ятаю, я, можливо, помиляюся, він просто дав креслення цих бомбосховищ і дав, так би мовити, наводку, де можуть перебувати наші військові. В цих бомбосховищах і де є переход під землю. Тобто він фактично дав схему, де могли перебувати. Могли перебувати, а могли не перебувати. Тому що були деякі бомбосховища, які були пусті. Там доволі їх багато. Тому дійсно це була дуже неприємна ситуація. Зрада – це завжди огидно. Але з іншого боку сказати, що його вклад в цю операцію з боку росіян був визначальним? Ні, абсолютно.
Та й, власне, уже росіяни, вони настільки щільно вже огорнули Азовсталь, в небі вони постійно панували, їхні безпілотники постійно перебували вверху, і вони могли спостерігати, де знаходяться наші бійці, де вони переховуються під час обстрілів. Тому, власне, я не думаю, що це відіграло якусь визначну роль. Хоча людина ця дійсно вчинила злочин, це зрада, і треба буде притягнути до відповідальності. Очевидно, так. Як розгортались події вже після виходу? Як там були якісь фото, відео про те, що змушували роздягатися догола і обдивлялися кожне татуювання? І що знаходили? Тому що, знаєш, я пам'ятаю ті всі історії, то візитку Яраша, то якийсь знак неправильно сприймають, то прапор, то просто, там, не знаю, жовто-блакитну стрічку знайдуть, і вже все, ти, значить... Точно націоналіст. Розумієте, нам гарантів, одної з гарантій, яка давалася російською стороною, було те, що вони не будуть звертати уваги на наші патріотичні татуювання. Перепрошую. Але, і ви знаєте, десь перший місяць так і було. От Росія дуже дивна країна в цьому плані. В неї є якийсь певний в носіях, оці реальних носіях державності, так? Є якийсь певний карго-культ правової держави. Він дуже викривлений, інколи навіть смішний. Але вони наслідують. Вони наслідують певні якісь, я навіть не сказав би, це є якісь певні симулякри, я б сказав би. От вони, ну, хочуть бути, прагнуть, але, ну, не виходить. Не виходить. І тому десь місяць більш-менш нейтрально ставилися до нас в полоні, поки ми були. Але перші вже порушення того, що обіцяли росіяни, вже сталися під час нашого виходу. Вже перші речі наші особисті були відібрані, ну, хоча за Женевою. Були. Ну, хотілося дуже, очевидно. Та і вони настільки, скажімо так, бідні, це неочікувано для нас навіть було, що ті люди, які були першою зміною приймаючої стороною, воно впадало в вічі, що це люди десь із провінції, ця зміна, і вони... Ну, просто деякими речами були зачаровані. Слухай, я думала, що ці історії про те, що вони ніколи не бачили там туалету, що вони питали код від мультиварки, чи вони забирали чайники і не забирали підставки до них електричні, чи ставили той електричний чайник на газ, чи там питали... Що це у вас їздить на пилосос, який там робот-пилосос. Я думала, що вони трошки перебільшені всі ці історії. Я також думаю, що в деяких цих історіях є перебільшення, певна гіперболізація, але от при мені один охоронець не вірив, що є бездротові навушники. А він просто питав у хлопців, там, коли речі перебирали, що це? Він каже, це навушники. Він каже, що ти мені паріш? Здесь же нету проводов. А він не жартував. Ну, дійсно, а цей парубок із провінції, можливо, їх не бачив. Ну, і багато таких речей було, там, коли там у мене з речей дістав охоронець окуляри, доволі дорогі, такі мені подарували, сонцезахисні, французькі. І він такі їх потримав в руках і каже, ані тобі не понадобиться. А між собою вони, до речі, говорили, і там у них ще зарплата була там. Дуже мала, мізерна. Там я зараз не згадаю, здається, щось близько чи 6, чи 12 тисяч рублів. І він такий взяв їх і... Ні, 6 тисяч гривень десь так, на наші гроші. І він їх взяв і викинув. Я кажу, ну, друже, кажу, все, ти викинув свою зарплату. От, а я їх не ношу. Ну, такий підхід був дуже дивний, там... І для мене не зрозуміли, але потім в процесі вже перебування в Оленівці ми зрозуміли, що дійсно ці люди дуже бідно живуть. Ну так, скажімо, як. Ну, можеш їх не носити, мог би подарувати комусь, ви ж то любите там передаровувати комусь ті речі.
Ну, до речі, дешевий одеколон солдатський він забрав і тут же подарував своєму керівнику, який там знаходиться. Це було кухарку до нього подарував? Ну, він йому підніс його так і поставив під руку той щось там, документацію якусь вів. І він так взяв його ще по руці погладив. Ну, молодець. Це було смішно, чесно. А те, що дійсно нас там, коли приймали, то там роздягали догола, там дивилися татуювання. Ну, очевидно, це був такий алгоритм. Ми ж небезпечні злочинці. А вони діяли за таким заведеним алгоритмом. От, злочинців так приймають. А азовці – небезпечні злочинці. А окрім того, що їм ще натрушувала їхня пропаганда, ми ж повинні розуміти, що пропаганда, вона не 8 років була, а 30. А більше 30 років. А, і якщо вона спочатку була така смішна і безобідна, типу «Брат 2» фільмів, так, то пізніше ти читаєш в коментах в їхніх групах, що «Да хахлов», от дуже мені комент просто зачепив, «Для хахлов це свойственно бути такими жорстокими». Я такий думаю, йолки-палки, мабуть так. Виявляється, це в нас в крові просто. А ще такий нюанс дуже цікавий, який відрізняв нас від них, це те, що росіяни в більшості своїй не розуміють іронії. От у них немає. Я вже не говорю про самоіронію. Для українців самоіронія – це дуже притаманно. В самих важких ситуаціях ми можемо посміятися над собою. А росіяни – ні, вони дуже ображаються. І вони не розуміють нашого гумору. І оці розповіді про двох рабів, ми над ними просто сміємося, а вони в це реально вірять деякі. Пресні мірійне віриш теж, да? Або до мене підходили журналісти і казали, от смотрите, у вас же канібалізм. І показували меню одного із, однієї з кнайп наших, я не знаю де. І там москалик там в собственному соку подається, ну щось типу такого. І я кажу, ну то це маркетинговий хід взагалі, кажу, але ж, ну, ви реально вірите в це? Ну, звісно. Або щось мені намагалися довести, що там пісня у вас є, де відьма співає. Я такий думаю, я ж не чув, кажу, цієї пісні. А потім вже коли вийшов і почув цю пісню класно, ну класна ж пісня. Насправді. Буде тобі враже так, як відьма скаже, я так думаю. Так, так, як відьма скаже. І я такий, ну це фольклор, це етно, це, ну ніколи б ніхто б не подумав, що ми такі там відьмаки там і так далі. А вони це експлуатують, вони це за якусь монету чисто сприймають. Тому я і говорю, що дуже важко з цим політиком. Ну тож вони то за снігірей, що ми їх поїли, то за воду, то младенців, за мучені в Львівському метро, росіяни в Львівському метро, і ми такі, да, в Львівському метро. А вони це сприймають як реальність. Тому тут треба якось, я не знаю, або не зважати на це, або з ними не жартувати на цю тематику. Ну, мені здається, що іронія і самоіронія – це якась вища ступінь розвитку людства, і вони просто до неї ще не дістали. А може ніколи не дістануть. Але це, знаєш, велика проблема тоді для нас, тому що ми без іронії точно не можемо, і нам дуже важко. Я розумію, що коли я починаю їх стібати в ефірах, то в цей самий момент вони то сприймають за чисту монету, і бачиш, кажуть, що ми дійсно от такі от жорстокі люди. Упорати нацисти. А що дозволяли брати з собою? Вони все забирали абсолютно? Що дозволяли залишити? Дозволено було взяти всі свої речі, крім мобільного телефону. Угу. Нам було дозволено навіть сформувати невеличкі такі рюкзачки, там невеличкі пакуночки, такі, де вкласти особливі свої якісь речі, особисті там якісь там кулончики, там каблучки, або нагороди, мобільні телефони, ключі від квартири. От, все це можна було вкласти, і нам обіцяли, гарантували, що в один рюкзак там чоловік по 5, по 6 подали невеличкі, і обіцяли, що їх вивезуть на велику Україну. Ми то все зібрали, але, як з'ясувалося, хлопці потім жартували, що це все пішло в фонд молодих республік.
Нам дозволялося виносити гроші. Мова навіть йшла про те, що якщо в тебе з собою кошти там будуть, ви ж будете в колонії, там нормальне буде відношення до вас, нам обіцяли, і навіть буде кіоск працювати, де можна буде купити солодощі, цигарки. Нам обіцялося, що Starlink один вийде разом з нами, і ми будемо мати змогу, зрозуміло, під наглядом адміністрації колонії, в певний період, з певною періодичністю виходити на зв'язок з своїми рідними. Нам обіцяли вивезти наші медикаменти, які залишилися ще у нас. У нас ще були певний запас медикаментів, проблема була з знеболювальними, а в принципі ще так більш-менш медикаменти такі для аптечки «Бурі». Нам дозволялося забрати з собою залишки продовольства, які в нас залишались. Ми ж його розтягували. У нас було харчування один раз на день. І, в принципі, по харчам ми ще місяць протягнули. Нам то все, воду, навіть автомобіль у нас цілий був завантажений водою. А потім ми цю воду, я цю воду бачив, її охоронці пили, все нормально. Як і цигарки курили, ті, які у нас за запаси були. Тобто, багато чого дозволялося, але, наприклад, на виході у мене неофіційно, так би мовити, але, як кажуть на такому жаргоні вуличному, який любить Володимир Володимирович Путін, підрізали гроші, які були. Там така сума смішна була, там 1500 гривень лежала в мене. Я такий думав, може на цукерки. А вони, ці два охоронця, вони передавали із руки в руки мій паспорт, в якому лежали ці кошти, а потім ці гроші зникли. Ну, як якісь аферисти дрібні на ринку. Це було так смішно, що я навіть не став скандалити, такий просто думаю, ну ладно. І годинник зняли. Це електронний годинник не можна. Я не знаю, з чим це пов'язано. Може, я можу в ефір виходити через електронний годинник. І через це його в мене відібрали. Це була перша стадія, все інше дозволили занести, книжки дозволили. А потім в Оленівці забрали книжки чомусь. Причому, ну як, забрали, просто викинули. Охоронець сказав, у тебе забагато книжок, тобі буде одна тільки. І всі інші викинув на смітник. Потім, до речі, ці книжки в нас з'явилися чарівним чином на локалі, але вже вони там якимсь чином нацгвардійці, я так розумію, морпіхи, вони працювали, їх на роботи брали по впорядкуванні колонії, і вони ці книжки підібрали, а потім прочитали і тоді передали, я так розумію, там, далі по баракам. І вони до нас повернулися, десь на третій місяць ці книжки до мене в барак прийшли. А книжки були українською мовою? Пару книг було українською мовою, а пару всі інші були російською. І вони були, ну там фантастика, детективи, там таке, що було, в принципі, чим зайнятися. Романи історичні. Не була, логіки абсолютно не було. Тут поруч могли виконати там зубну щітку у хлопця там із цього, сказати, тобі не треба. У мене забрали мою аптечку, сказали, що тебе будуть лічити. Але її не забрали, її викинули просто. Взяли гель для душу, також викинули. Ну, не зрозуміло. Те, що не забрали, там намагались зіпсувати, там порізали рюкзак. Каже, охоронець каже, як ти відносишся к пакетам? Я кажу, то як я відношусь? Нейтрально. Ну, він каже, ну от я зараз бере ніж і відрізає лямки в рюкзака. А каже, от видиш, я зробив тобі пакет. Я кажу, ну добре. Ну, а що далі? От. Так що, ну, такі були дуже дивні інколи випадки. А потім нас відокремили від інших захисників Маріуполя, від нацгвардійців, ЗСУшників, поліцейських, прикордонників, морської піхоти. І ми окремо вже були в Оленівці. Три барака були окремі під азовців. Але всі були в Оленівці, чи ну просто в різних бараках, чи ні? Чи перевозили кудись? Спочатку всі були окремо азовці в одному баракі. Ми, до речі, окремо так нас і тримали. Періодично, просто пізніше, стали людей забирати, вивозити в Донецьк.
І деякі з них поверталися після слідчих дій. І ми дізнавалися, що їх возили в Донецьк. Деяких возили в Маріуполь на так звані слідчі дії. А деяких забирали, і ми більше не бачили. Ну, забрали артилеристів всіх, забрали танкістів, забрали мінометчиків. От їх по списках викликали і етапували. І, ну, скоріше всього, ми думали, що їх на Донецьк етапують із Оленівки. А ми до нашого етапування на обмін, ми перебували постійно в Оленівці. А є розуміння, що сталося в Оленівці тоді, коли... І хто загинув тоді, згорів заживо, я так розумію, в тому бараці? Ну, очевидно, що це був теракт. Я схильний думати, що це були розборки між силовими структурами росіян. Відчувалося навіть в самому тому, як велись допити, що одна силова структура їхня, умовно кажучи, була за те, щоб нас обміняли. І це стосувалося більше таких професійних людей. А інші силові структури, вони були заточені більше на такий пропагандистський манер, і вони нас міняти не хотіли. Крім того, є така версія, це я вже її ознайомився вже по обміну, що цей теракт вчинили вагнерівці, які зацікавлені в ескалації конфлікту і посиленні своїх позицій. Це дуже схоже на правду, насправді. А хто загинув? Лише азовці. В один день зайшли до нас списками охоронці, сказали, назвали списки, сказали, що цих людей будуть етапувати. Ми не знали, куди їх будуть етапувати, але їх етапували в один із бараків, який знаходився окремо. Це була так звана промка. Це не був барак, підготовлений для того, щоб там проживали. Там не було камер, а це було одне велике приміщення. І оце приміщення, десь близько 200 чоловік, якраз помістили азовців. Лише азовців. Їх помістили, пройшло півтори доби, і відбувся цей теракт. Ну, це не може бути співпадіння, абсолютно. Ну, самі посудіть. Жодного приходу не було прильоту за весь час, поки ми перебували в Оленівці. Ми спостерігали, як росіяни щодня гатять по українським позиціям, буквально із-під паркану нашої колонії. Це можна було вийти на другий поверх нашого бараку і отак от спостерігати вниз, як під'їжджає град і починає стріляти в бік українських позицій. Або САУ, самоходна установка. І вони отстрілялися і уїжджають. Наші не відповідали. Бо не знали, що тут колонія, тут ми, військовополонені. Але одного дня завезли, напевно, якісь засоби боротьби контрбатарейної, і наші гарно так відповіли, дуже влучно. І так відповіли, що прямо реально дуже незадоволені були, я скажу так, росіяни. Вони примчали в колонії і стали вимагати, щоб ми, військовополонені, записали відеозвернення до українських військових, щоб вони не обстрілювали територію колонії. Ну, це була така фальшиве піклування про нас. Очевидно було, що вони нами прикриваються і отримали відчутно по зубах від наших воїнів. Але, ну, як ви розумієте, вибору у нас особливо не було. Тому ми записали це відеозвернення. Я в ньому сказав, читайте між дострок, ребята, стріляйте точніше, пожалуйста. Ну, тому що ми тут знаходимося, але, браті, працюйте точніше. І дійсно ми записали. Там я потім бачив це відеозвернення вже по виходу, там ну, типу, я, нацистський преступник, благаю про те, щоб не стріляли по своїм. Ну, ні. Але ті, хто треба, ті зрозуміли, так? Ті, хто треба, ті зрозуміли. Раз. Друге, ми дуже вивіряли текст. З офіцерами сиділи, і так, і едак, і такий в кінці. От такий нормальний буде. Давай, Влад, читай. От, і я пішов, вичитав. А коли, розумієте, от записуємо, це звернення. Потім з'явилася така інформація, що адміністрація колонії дуже хоче від нас звернення до Червоного Хреста. Це для нас було дивно, тому що, якщо чесно, ми були переконані, що саме росіяни не допускають до нас Червоний Хрест.
Адміністрація ж навпаки говорила, що да ми хотіли б, а вони от не їм. Запишіть. І я текст накидав по зверненню до Червоного Хреста, його повинні були озвучити наші медики. Чесно, я не знаю, озвучували чи ні, записували з ними чи ні, але текст мною був написаний. І от буквально проходить день, відселяють азовців, і оцей теракт трапляється. Тобто увагу привернули до того, що, а от дивіться, там українські війська обстрілюють. Потім звертається до Червоного Хреста, мов, зверніть увагу. І тут відбувається, одразу відбувається оцей вибух. Тому, безумовно, теракт. Я знаю, ну, в мене вже після 24 лютого з'явилися і мої рідні люди вже і в Криму. Я знаю, як відбуваються розмови там з тими, кого вони думають, що це партизани, або кого вони намагаються там допитати. І як відбувалися допити в Оленівці, і наскільки вони були частими за ці 3 місяці? Вони були різними, це залежало від тих структур, які проводили допити. Перший допит був допити якраз слідчих органів Російської Федерації і цих квазі-республік представників ДНР. Окремо допитували, брали відбитки пальців, пізніше взяли усіх ДНК, сфотографували всіх в профіль в анфас, фотографували з оголеним торсом. Усіх хлопців, які є татуювання, їх також ретельно задокументували і фотографували. А потім вже безпосередньо почалися допити згідно до профілю. Всіх опитували, наскільки я розумію, по тим справам, які їм хотіли інкримінувати. Так як я не належав до бойових підрозділів, то на мене спочатку махнули рукою, а потім мною зацікавилися все-таки офіцери, як я сказав би, гуманітарного такого напрямку, скоріш за все, ФСБ. Їм було дуже цікаво, чому їхня пропаганда, вона настільки неефективна на українців. Їм було цікаво узнати, хто ж ми українці. Це були офіцери, які мали дуже ґрунтовну гуманітарну освіту. Це були професіонали своєї справи, це вороги, безумовно, і тим вони небезпечні, що вони розумні. Але вели вони себе коректно. З їхнього боку не було жодних ексцесів відносно, ну, наскільки я знаю, відносно бійців тих, яких допитували вони. А я спілкувався з тими людьми, які спілкувалися з цими офіцерами, і я безпосередньо з ними постійно спілкувався. Допити проводили, так? І бесіди, так би мовити. Ці офіцери, вони вели себе коректно. Це були професіонали. Представники інших силових структур, вони були доволі, ну, вели себе, на мій погляд, суб'єктивно і непрофесійно. І дозволяли так, є певні проблеми у нас з чому у нас відновилося? Так, так. Давайте перенабрую ще раз. Спробую ще раз перенабрати. Добре. Ще момент поточнемо, тому що а тепер? А зараз? Давайте я перенаберу. Ні, чуємо. Тому що... Влад, чуємо. Чуєте, так? Так. Гаразд. От, тому все це залежало насправді від професіоналізму. На жаль, для військовополонених українців професіоналів у росіян небагато, скажімо так, м'яко. А вдалося когось на наш, ну не знаю, якщо не переманити на наш бік, то пояснити, що ми не такі страшні, як їм то малюють? Дуже погано чути. З вашого дозволу, давайте я ще раз перенаберусь, і ми спробуємо ще раз почати, тому так. Що це зв'язком пов'язано з тим, що з шумом у нас тут проблеми на районі. Зараз, секундочку, я
Виключусь і включусь. Добре. Є певні питання з зв'язком. Ми розуміємо, що кляті окупанти нам життя ніяк не дають. І хоч у нас і є лише 30% економії електроенергії, яку ми маємо робити, але тим не менше вона таки віялово відключається, тому маємо то у нас проблеми зі зв'язком, то в жовтих водах проблеми зі зв'язком. Бачимо, бачимо. Да. У нас також з електрикою проблеми зараз. Світло вимикається. Я вас не бачу. Так, Влада, я питала про те, чи вдалося когось переманити на нашу сторону, і або ж хоча б пояснити їм, що вони, що ми не такі страшні, як їм малюють то. Звичайно, що переманити нікого не вдалося. Це не ті люди, яких можна переманити. Єдине, що ми могли зробити, це дійсно показати себе людьми. І показати, що вони глибоко помиляються, довіряючи своїй пропаганді. А сказати, що нам вдалося переконати їх? Ні, не вдалося. Ти думаєш, ця проблема взагалі має вирішення? Чи ну, от вони з тим і помруть, з думкою про те, що ми там найгірші, що їм траплялося на їх шляху? Я не почув питання, на жаль. Дуже перебивається зв'язок. Давайте ще раз спробуємо. Я думаю, Влада, що це вже не зовсім те вирішення, яке ми можемо запропонувати, тому що ми розуміємо, що ті кляті окупанти зробили все для того, щоб залишити нас без світла, а тим не менше, бачите, виявляється, що все одно ми маємо не лише іронію, ми маємо ще і саму іронію, можемо над собою жартувати, можемо жартувати над ними, чого вони в житті ніколи не зрозуміють. Я бачу ваше питання з приводу того, що чи розумієте ви, що подібні інтерв'ю шкодять бійцям, котрі наразі в полоні. Дивіться, я не ставила ніяких питань, які би, в принципі, могли нашкодити нашим хлопцям, які знаходяться ще й досі в полоні, тому я не думаю, що чимось ми зараз зашкодили. Я спитала про особисте, про те, як перебувалось, що питали у Владислава, зокрема, і як поводили себе з ним, з іншими могли поводити себе геть зовсім по-іншому. Тому, ну, я можу ще у Владислава спитати, якщо у нас вийде такий відновити зв'язок, то спитаємо ще у нього, наскільки такі інтерв'ю можуть зашкодити нашим хлопцям, які ще й досі знаходяться у полоні, ну і відповідно вже потім з'ясувати. Такий підсумок хотілося б підвести під цим всім, і хотілося б зрозуміти, що далі буде відбуватися, на думку Владислава, з у війні Росії проти України, чи є в нього розуміння, коли буде та сама перемога, чи відбудеться вона в один момент, чи перемагатимемо ми протягом певного періоду часу, а жити з таким божевільним сусідом нам доведеться і надалі. На жаль, тому треба бути якось до того готовими. Я так розумію, що зв'язок ми таки не відновимо наразі, але давайте ми домовимося, що це буде перша частина інтерв'ю, перша частина розмови, другу ми ще обов'язково запишемо, тому що питань виявляється більше, ніж я то собі якось думала і планувала. Я ще раз кажу, що це мій земляк Владислав Дочак з позивним «Доцент», який бачив пекло і Азовсталі, бачив пекло Оленівки, який, слава, не знаю, Збройним силам України, слава Господу Богу за те, що повернувся до України з полону. І я маю надію, що, знаєте, коли ми побачили перших полонених азовців, які повертаються до України, ми не могли повірити своїм очам. То знаєте, тому що ви самі не могли в те повірити. Тепер же, я думаю, що після тих перших обмінів ми розуміємо, що ми повернемо. Вони живі, вони з нами, ми точно зможемо повернути їх до України.
Я дякую вам наразі, друзі, що були з нами цю годину. Бачите, нелегко нам було з тим зв'язком, але тим не менше. Залишимо її першою частиною, обов'язково буде друга. Дякую вам. Традиційно попрошу поставити вподобайку цьому стріму, щоб ще більше людей побачили і почули цю історію. Попрошу написати коментар до цього стріму. Ну, власне, я їх читаю, як ви бачите. І традиційно, наостанок, слава Україні, слава українським героям, смерть цим клятим ворогам, побачимося їм. Па-па.